У Дніпрі з'явилося ще одне місце, де можна цікаво проводити час – сквер Прибережний. Розташований на житловому масиві «Перемога», він претендує стати новою родзинкою нашого міста. Я пішла, щоб веселіться. Ми дуже тут весело. І ми з моєю подружкою Дариною теж, ми тут дуже весело. Нам тут хочеться залишатися цілий день, нікуди не йти. Зелена, красива, большая територія, дерев'я розростуться, тіньок буде, басейн прекрасно для дітей, хорошо. Музичний фонтан, розважальна зона для дітей та насадження, які тішать око дорослих. І це далеко не все, що можна побачити у сквері. Парк дуже подобається. І я вважаю, що такі парки повинні бути, як найменше, то в кожному районі нашого міста. А як найбільше, то із парку потрібно виходити в інший парк. Якщо раніше закохані пари прогулювались набережною, то тепер проводити романтичні вечори або освічуватись можна саме тут, під музику наживо від вуличних музикантів на березі Дніпра. Я хотів би в першу чергу виразити слова благодарності проєктантам, архітекторам, простим робочим, строителям, які все це створювали. І хотілося б, звісно, сказати слова благодарності всім горожанам, тому що все, що сьогодні ми створили, все, що ми творимо, це все робиться за счет средств наших земляків, за счет налогоплательщиків. Говорити можна довго і багато, але краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Наталія Гейман, Дарина Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».